Ні, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України.
Шановного панства. Защитник.
по флагу попробуй. Карты кто попередует. Downs. Thank you.
з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України. Дайте ж, забейте. Давай на него!
Да, да. Да, один. Права еще.
чекам поехали. Yeah.
вратарю, журналіста в мейпі матчі. Може б 20 було. Сотню! Президент. Ну как судьи. Как судьи одеты.